сьогодні жителі села Бистричі на Березнівщині об'єдналися навколо спільного горя. До місцевого ліцею зійшли з усього села. Відтепер на фасаді рідної школи навіки збережена пам'ять про загиблих випускників. Олександр Рицький з позивним «Музикант» мріяв про місце у військовому оркестрі. Натомість став командиром протитанкового відділення у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Побратими настільки про нього добре говорять, і він такий за дисципліну, за справедливість завжди був. Тобто після загибелі його, то побратими кажуть, немає на вас музиканта. Це так і командири говорять, і побратими, що немає на вас музиканта, бо він всіх їх так строїв, завжди всіх їх направляв на правильний, так сказати, путь. Ну, без нього, кажуть, важко їм. Віта Луцик, його сестра, згадує, Олександр не розповідав багато про війну та рідну країну боронив до останнього подиху. Йому було 22 роки, він загинув 24 липня. Так вийшло, що я була за кордоном, мене не було, мені подзвонили вже пізніше, повідомили. Вони виходили на штурм, були на штурмі, і вони були в будинку, в приміщенні. І він якось відійшов в інший кут будинку, виходить, і туди був прильот міномету. Не стримуючи пекучих сліз, пані Ольга згадує про найбільшу гордість у своєму житті. Юрій Сульжук став на захист нашої країни у березні 22-го року. Двічі був поранений, втім знову повертався до побратимів. Життя героя обірвалось у 41 рік, коли той перебував вдома. Серце не витримало. Він був добрий, старанний хлопець. Він був хорошим сином, гарним батьком. Таким другом хорошим. Побратими телефонують зараз, дякую за друга, співчувають. Я дякую Богу за такого сина. Дивлячись на фото сина, не стримує сліз і Надія Солончук. Війна забрала її єдину дитину. 40-річний Микола Солончук повернувся з-за кордону, щойно дізнався про вторгнення росіян. Без вагань став на захист держави у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він загинув 16 січня 23-го року. Просто накрило градом їх всі, як цілу бригаду. Нагородили мого сина орденом за мужність. Відсьогодні на односельців щодня буде дивитися і Володимир Власюк. Його сестра Ганна Цивун розповідає, чоловік пішов захищати країну у квітні 22-го року. Життя захисника обірвалося цьогоріч 16 лютого біля села Невське Луганської області. Він падав з ніг, ішов. Він мені казав, я вже гнию у окопах. І вистоять останні 3 місяці, він кримінне сватове, він до кінця вистояв, мужньо. Батько 20-річного Дениса Доценко розповідає, під час виконання бойового завдання у Запорізькій області син отримав важке поранення. Його життя обірвалось у лікарні 23 січня 2023 року, так і не приходячи до тями. Почали наші вже йти. Він не раз був він там і голодний, без їжі, без води. Він 11 місяців воював на нульовій, на першу лінію на нулю був. Першою, кому встановили пам'ятну дошку, стала Марія Власюк. З 2018 року вона рятувала життя наших захисників у зоні АТО. Тож повномасштабну війну зустріла вже на сході. Ще це сестра була старша, вона хотіла все як найкраще для мене. Вона закінчила, Боже, медичний коледж. І пішла працювати в Рівненську лікарню. І вона побачила дуже багато військових, які приходили з пораненнями. І вона така вирішила, не буду я тут сидіти, і піду підпишу контракт. Їй було 28 років, і вона після свого закінчення завдання вирішила допомогти другу якому. Які були в машині, вони поїхали до другого, і вони попали під артилерію. І так загинули. Учні місцевого ліцею щодня бачитимуть, завдяки кому вони сідають за парти та спокійно здобувають знання. Цю ціну повинен пам'ятати кожен українець. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.